Стріт-арт, як монументальне мистецтво у довоєнному Миколаєві, не був розвинутим. Та й після початку повномасштабного вторгнення в Україну росіян творчість місцевих майстрів певний час перебувала на паузі, розповідає художник Дмитро Слепуха. Одну з перших своїх задумок він втілив на мобільному укритті, що на набережній поблизу Інгульського мосту. Більше вогню, більше настроєння, більше. Ну, тобто в рази це все увеличилось. Ну, как говорится, что трудности, они вдохновляют, они воодушевляют. Неделю работал на последнюю стенку, у меня там идет эта таврийская роспись. Дмитро Слепуха працює і в творчому тандемі з Альоною Мартиновою. Разом за час повномасштабної війни створили 9 муралів. Частина з них – оберегового циклу. Художники кажуть, вони мають сакральний сенс. Людей, які живуть під постійними обстрілами, має щось надихати. Тому використовують в своїх роботах традиційні українські орнаменти та мотиви. А деякі мурали присвячені військовим, як той, що створений влітку, на честь 36-ї бригади морської піхоти. Намалювати його попросила мама зниклого безвісті вояка. Вона, як мама, дуже переймалася про те, що, ну, звісно, вона не знає, яка судьба того сина і чи повернеться він. І дуже хотіла, щоб, ну, якось як, наче, знак того, що вона вірить в це, в те, що він повернеться. І щоб люди в це бачили і вірили, і знали, що є така бригада, яка, ну, щоб якусь, так, мабуть, людську увагу, підтримку отримати. Показати українську єдність – основний мотив для створення оберегових муралів, розповідає Альона Мартинова. Спільні з Дмитром роботи прикрашають стіни будинків, гаражів в різних районах Миколаєва. Перше питання – що я можу зробити для цього світу, щоб стало краще? І, звичайно, в зв'язку з цим змінилася тематика, вона перейшла більш в сторону якоїсь людяності, підтримки, висвітлення якихось, в мене персонально оберегових функцій. Миколаївці здебільшого бачили в місті стріт-арт, який не має художньої цінності. Людей з пензлями під час роботи сприймали з насторогою, розповідають Альона та Дмитро. Втім, змінювали думку та навіть допомагали із матеріалами, коли дізнавались, яким буде кінцевий результат. Художник Володимир Манжос, представник першої хвилі муралістів в Україні, каже, на початку війни були думки, що творчість суспільству потрібна в останню чергу. Більшість художників, на його думку, поставили процес створення нових робіт на паузу або не виходять за межі майстерень. Всі ці автори, хто взагалі на паузі і займається волонтерською діяльністю, хтось повністю перейшов на роботу в студії, працює над полотнами. Десь перші 2-3 місяці нічого взагалі не відбувалось. Був певний період творчої кризи, тому що розумієш, що в умовах війни мистецтво – це останнє, що потрібно суспільству. Миколаїв в цьому сенсі позбавляє стереотипів. Графіті, як іншого виду монументального мистецтва, в місті теж побільшало. Зокрема, в листопаді одесити LBWS CAT разом з культурним фронтом створили в нашому місті до 10 малюнків. Один з найвідоміших – начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в образі кота. Як кажуть автори, Миколаїв був і є щитом для Південної Пальміри. А звернення Кіма з початку війни втішали та надавали впевненості. Володимир Манжос розповідає, створення графіті – процес простіший і не потребує спеціальних навичок. Воно малюється дуже швидко і не потрібні ніякі дозволи. Малювати взагалі може будь-хто, для цього не потрібна якась там якийсь досвід, якась підготовка серйозна. Графіті та мурали як стріт-арт не мають серйозної художньої цінності, якщо автор не Бенксі, звісно. Водночас, особливо під час війни, вони стають символом незламності, єдності, взаємопідтримки та надії. Тому, кажуть художники, наступного року продовжать творити для миколаївців. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.